Михайло Жирнаков, голова правління фундації «Де Юре», з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Михайло. Чи чуєте нас? Вітаю вас, перепрошую, якісь були маленькі технічні проблеми. Ми вас бачимо і чуємо, що дуже так радує і приємно. Отже, як ви бачите станом на сьогодні, в принципі, ситуацію по Топицькому, тому що він і не з'являвся до суду, і там були і причини з приводу хвороби його матері чи його також. Ну, а тут уже це що? Ми вже доходимо і спостерігаючи за цим, бачимо, що справа доходить до логічного завершення, чи ще якийсь час триватиме, як ви бачите? Ми маємо розуміти, що Топицький насправді це симптом. Таких Топицьких в середині Конституційного суду не один, все-таки 11 голосів звідкись набралося за це ганебне рішення про скасування електронного декларування. Так? І це насправді не перше, просто воно таке гучне, не перше ганебне рішення, яке ухвалив Конституційний суд. Тому, звичайно, з Топицьким треба боротися і кримінальними методами також, якщо є ознаки злочину, а вони є, очевидно. І це добре, що цей рух відбувається. Але питання Конституційного суду і конституційної кризи, спричиненої рішенням цього суду, це не вирішить. Єдиним способом, як про це сказала Венеційська комісія, неодноразово вже наголошували експерти тут в Україні, вирішити цю кризу є справжній конкурс на посади суддів Конституційного суду. Бо, як пише Венеційська комісія в своєму висновку, який, до речі, сам Зеленський попросив, ще в грудні минулого року цей був оприлюднений висновок, майже півроку тому, причиною таких ганебних рішень є те, що судді через процедуру їхнього призначення дуже політично залежні. Про них домовляються, як голосувати в Верховній Раді, призначають їх президенти абсолютно за своїми політичними вподобаннями, а не за професійними якостями. І як результат ми маємо абсолютно залежних. Але це теж процес і це зміни до Конституції. Це перший момент. Ні, абсолютно. Це не потрібно для цього зміни. І хто має входити в ті комісії, які будуть обирати Конституцію? Конституції давно вже передбачений конкурсний порядок добору суддів Конституційного суду ще 16-го року. І, на жаль, це конституційне положення не виконується. Зокрема, пан Кичун, який був призначений Верховною Радою, це людина пов'язана дуже близько з представником президента в Конституційному суді Федором Веніславським, був призначений фактично без конкурсу Верховною Радою абсолютно в політичний спосіб. Тому для того, щоб це зробити, це потрібні лише зміни до закону. В конкурсну комісію мають входити, як про це рекомендує Венеційська комісія, незалежні міжнародні експерти, наприклад, судді Європейського суду з прав людини колишні, як рекомендує Венеційська комісія, або представники, точніше, і представники громадянського суспільства з України. Повторюся, це говорить Венеційська комісія, і це її думка, яка мала би бути врахована, але, на жаль, поки що не жоден слуг народу чи президент не подав за більш ніж півроку, вже, які пройшли, післязавтра буде вже 7 місяців з моменту рішення цього Конституційного суду, не подав жодної норми навіть про це на те, що законопроєкт. Ну, тобто, там є дійсно незаповнені певні квоти, так, того ж таки президента, але... Конституцію передбачено, так, що президент, Верховна Рада і зі суддів призначають по шестеро членів Конституційного суду, але подивіться, ми 30 років, ну не 30, з 97-го року призначаємо цих суддів, куди це нас привело, там ніхто їх не перевіряє на доброчесність. Ідея в тому, що суддя має, як Конституція вимагає, мати високі моральні якості і бути правником з визнаним рівнем компетентності. Це має перевіряти якась комісія. Ключове слово якась це дуже мало, має бути фахова кваліфікована комісія, яка сама відповідає критеріям доброчесності. Власне, хто це міг би бути, сказала Венеційська комісія, наприклад, колишні судді Міжнародного Європейського суду з прав людини або представники Громадської ради доброчесності, яка в Україні є, до речі, і працювала принаймні 4 роки, поки працювала вища кваліфікація суду. А що от по справі самого Олександра Топицького, як довго вона може триватиме? Ми розуміємо, що у кожної там справи, там кримінального чи адміністративного порушення, розгляд там досудове і так далі, мають певні терміни тривання. Звичайно, вони можуть перетягуватися. Наскільки, до скільки? І ось і тут роз'ясніть, будь ласка, ось цю юридичну кухню. Дуже складно прогнозувати, насправді. Я, крім цього, і не є фахівцем у кримінальному процесі, тому не можу вам сказати зараз, які конкретно строки передбачені законом, але це є на розсуд, їх можна продовжити, дійсно, як ви сказали, і до судового розслідування, і судовий розгляд, це все є на розсуд або слідчого судді, або
судді, які вже розглядають справу по суті, але ми маємо бути свідомі того, що суди, то які розглядають ці справи, це не є справи підсудні НАБУ чи антикорупційному, ну, підслідні НАБУ і підсудні антикорупційного суду, відповідно, це будуть розглядати звичайні якісь суди районні, які самі повні таких же друзів Тупицького, Вовка і інших представників суддівської мафії. Тому без того, щоб провести комплексну судову реформу, нарешті перезавантажити Вищу кваліфкомісію суддів і Вищу раду правосуддя, до речі, теж за участю безпосередньої незалежних міжнародних експертів за її вирішальної ролі, що нам обіцяли Зеленський, «Слуга народу», ну, без цього не буде жодного об'єктивного розгляду справи ні Тупицького, ні будь-кого іншого. На жаль, з цим також у нас стане зволікання. Ну, просто одна із справ, яка триває від 2013 року. Тут строки давності, можливо, якісь теж будуть впливати на процес справи. Абсолютно, так. І строки давності є, і є питання з доказами, є питання з кваліфікацією, є питання з справедливістю вироків, і є питання з затягування справ, тобто питання величе. І питання до суддів, ну давайте подивимося, наприклад, на суддю, яких судив Стерненка, недалеко не треба ходити, суддя Поправи чи комуніст, і майно не декларував, і процесуальні порушення величезні вчиняв, і все таке. Та? І таких суддів у нас є вон Павло Вовк, окружний суд, і Печерський суд, інший Вовк, і таких просто суддів, які суд не глянь, їх просто не набереться нормальної колегії, навіть «Слуга народу» ухвалювали заяву про те, що представники партії, так, і фракції, про те, що в справі Стерненка вони вимагають бодай доброчесного складу апеляційного суду, але так само ми бачимо, що зараз ті судді, які будуть Стерненку от-от ухвалюють вирок або підтвердять цей ганебний вирок судді першої інстанції, або ні, це все залежить від так само суддів двоє з трьох, яких двоє абсолютно не є доброчесними. Тому величезна проблема з доброчесністю суддів, і її потрібно вирішувати. Пане Михайле, без такої глибокої аналітики, але все-таки от судова реформа, як та сама медична реформа, якось шкутильгаємо, що від попередньої влади ми успадкували, але тим не менше якихось зрушень і якогось толкового висновку ми так і не зробили. Нині от все в судовій реформі, ми чуємо про створення Вищої ради Конституції і оцей весь апокаліпсис із Конституційним судом, то, власне, чи правильним шляхом ми йдемо, і чи вдається нині щось зробити, і до якої моделі Конституційного суду, та навіть не Конституційного, а просто судової системи, нам варто, можливо, вдатися з міжнародного досвіду скопіювати? Чи тут вся проблема в корупції, яку просто нічим не витруєш? Як нам бути з цим судом, як його побудувати? Але за браком часу, будь ласка, ваші якісь цікаві міркування поділіться з телеглядачами. А все насправді досить просто. У нас є вже вдалий приклад формування судової інституції тут в Україні. Це антикорупційний суд, який був добраний за безпосередньої участі з вирішальною ролью, до речі, не просто участю незалежних міжнародних експертів. Це єдиний поки що суд, який вдалося добрати без політичних впливів, без якихось скандалів і без жодного недоброчесного судді, який потрапив на посаду судді. Всі решта, і так званий новий Верховний суд, і все решта суддів, це, на жаль, вправи, які здійснювалися за допомогою суддів, обраних самими суддями, тої самої суддівської недоброчесної корпорації, яку ми намагаємося позбавитися. Зараз нам і Зеленський, і його політична сила пообіцяли, коли йшли на вибори, те саме зробити стосовно решти системи, а зокрема стосовно двох найважливіших органів – Вищої кваліфкомісії суддів і Вищої ради правосуддя. І це вони нам продовжують обіцяти протягом 2 років і нашим міжнародним партнерам в усіх меморандумах із МВФ, із ЄС, і давним-давно на себе 20 разів уже взяли ці зобов'язання. На жаль, жодного разу їх не виконали. Тому це запитання, скоріше, до президента. Технологія зрозуміла, рецепти зрозуміли, їх рекомендують і Венеційська комісія, і громадянське суспільство в Україні. Будь ласка, є незалежні міжнародні експерти, які готові брати участь. Питання лише за політичною волею президента, якої поки що, на жаль. Ну, принаймні, воля президента є по відношенню до судової реформи, ще й у новітніх технологіях, хоча воля полягає. Давайте ще це розберемо, аби розуміти, що ж нас чекає, і наскільки це допоможе зробити судову реформу і не корупційною, так, і аби не, знову ж таки, не
збігалися якісь конфлікт інтересів. Отже, комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендував Верховній Раді ухвалити законопроєкт від президента Володимира Зеленського, відомий як суд у смартфоні. Загалом до другого читання депутати подали 34 правки. Утім, комітет усі їх відхилив і залишив документи у початковому вигляді. Зазначу, законопроєкт впроваджує інформаційно-телекомунікаційну систему досудового розслідування. Матеріали у ній передаватимуться в електронній формі, а підтверджені за допомогою електронного підпису документи визнаватимуть оригіналами. Як зазначив раніше міністр юстиції Денис Малюська, ухвалення законопроєкта значно пришвидшить розгляд справ у судах. Пане Михайло, і ви, як бачите, чи дійсно це допоможе пришвидшувати, аби не затягувалися певні процеси досудового розслідування? І як ви бачите, в принципі, суд у смартфоні, що це? Тому що для мене це поки що таке щось віддалене і виглядає як на китайську грамоту десь. Я поняття, по-перше, не маю, що таке суд у смартфоні. Це ніхто ніколи не пояснив, що це означає для користувача судових послуг. Тому що той законопроект, про який зараз говорять, він взагалі не має жодного стосунку ні до смартфону, ні до користувацького інтерфейсу. Він має стосунок, я не знаю, хто його, звідки цей мем взявся, що його нарікли судом у смартфоні, це не має жодного до цього стосунку, я повторюся. Це має стосунок лише до обміну, до електронного кейсу так званого, так? Це до обміну інформацією і документами безпосередньо між, наприклад, органами досудового слідства, прокуратури, суду, тобто це внутрянка, це внутріш, це важливий, так, дійсно, це важливий, важлива ініціатива, яка дозволить зекономити час, наприклад, не топити і не палити справу, коли потрібно знищити докази, то у нас як не повід до пожежі. Тобто все зафіксується, так? Вже ти не сфальсифікуєш. Але, по-перше, до смартфону, до користувача судових послуг це ніякого стосунку немає. А по-друге, це з такими суддями, які все одно ухвалюють остаточне рішення, з вовками, і з поправичами, і з тупицькими, це не допоможе жодним чином боротися. Ну, це як заправляти запорожець якийсь, який, причому, якщо б він їхав хоча б туди, але повільно, який їде ще й не туди, заправляти якимось паливом авіаційним і намагатися, що він нас довезе до Марса швидше, ніж ракета Ілона Маска. А я вже собі нафантазувала, що це як типу на кшталт додатку Дія, да, суду смартфоні буде. Ну, менше з тим, що там деякі документи з неправильним прізвищем мої ж, да, ну тому що десь там так зафіксували неправильно. То я так собі уявляла, наприклад, така судова справа, яка може займати кілька томів, да, до судового розслідування, що я можу собі зайти, подивитися, чи нічого там не переписали, не змінили. Це не так. Це не про це. Це інший бід. Це система електронний суд, яка мала би бути впроваджена ще давним-давно, і вона частково нібито запрацювала, але далеко, ну навіть до Великої палати Верховного суду, до найвищої судової інстанції, неможливо подати документ за допомогою цієї системи. Тобто про що ми говоримо взагалі далі, про районні суди я взагалі не кажу. Тому і проблема, до речі, в цьому в Вищій раді правосуддя, в тому, що вона фактично завалила роботу з впровадження цієї системи, так само, як вона завалила роботу з оцінки доброчесності суддів і фактично оновлення судової влади. Тому першочергово потрібно змінювати все-таки ці органи, які би вже потім стали агентами змін, а не агентами, вибачте, Павла Вовка і інших кримінальних елементів. Ну, а коли вже очікувати цю Вищу раду правосуддя? Ну, затягнувся цей процес. Кажуть, що саме в ній опирається судова реформа, п'ята вже, да, за нашу незалежну історію нашої країни. І вона вже валила багато разів, вибачте, за термінологію і інші ініціативи президента Зеленського. Законопроект 1008 свого часу, потім законом 193.9 він став про фактично перезавантаження Вищої кваліфкомісії суддів Вищої ради правосуддя. І, звичайно, Вищій раді правосуддя єдина велика помилка там була, яка була закладена, це те, що Вищій раді правосуддя дали велику кількість повноважень щодо впровадження самого ж цього законопроекту, сподіваючись, що вони самі себе очистять. Ну, не очистіть судова влада себе сама. Давайте вже пробуємо це з 2014 року кілька разів, і кожен раз чомусь це не стається. Давайте, можливо, якось раз хоча б спробуємо щось інше. До речі, ми спробували з антикорупційним судом, я повторюся, і це вийшло. Зараз тільки треба технічно це зробити дуже нескладно, просто цього ніхто не хоче робити, бо ні Зеленський, ні його адміністрація так виявляється не... Принаймні поки що не зацікавлені в суттєвій реформі судової.
Ну, так, залишимо тут, як то кажуть, на цій фразі крапку, аби домірковувати про інтереси. Дякуємо вам, пане Михайло. Дякую. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре».